22 червня 1941 року – день, коли Друга світова війна досягла кордонів України. З моменту початку бойових дій на території нашої держави минуло 77 років. Як у Сумах вшанували пам'ять загиблих, розкаже Ангеліна Олійник. 22 червня 1941-го почалося бомбардування української столиці. Тисячі жінок, дітей та пенсіонерів намагалися евакуювати. Усіх чоловіків та юних хлопців забирали на фронт. Пекельні воєнні часи викарбувалися в пам'яті ветеранів, яким вдалося вижити. Артилерія, вибухівки, танки та літаки-винищувачі. 4 роки українські солдати боролися з нападниками за звільнення своєї землі. В цій війні обірвалося життя більше 8 мільйонів українців. Про них щороку згадують та традиційно кладуть квіти до вічного вогню. Він льотчиком не впав у морі. Так. Ніхто нічого не знає. Забрали він з 18-го року. Забрали його і все. І по сьогоднішній день нічого не звісно. Вічний вогонь палає, як і вічна пам'ять про загиблих солдатів. Чи не у кожній родині знайдеться бодай одна людина, яка пройшла через військові окопи? Це мій батько погиб у війну в 43-му році під Сталінградом, Казма Дмитрій Савельєвич. І ми залишилися самі, і вторая дочь родилась уже, він навіть не знає, що вона родилась. І говорив, що от ми сидимо в лісу, чекаємо танків, но многі переодіваються в жінську одежду і уходять. Згадувати ті часи людям важко. У мене папа живий прийшов, тільки ранений. Мама також була медичною сестрою на фронті. Тяжко було, розповідав не дуже багато, він не любив. Він не любив розповідати про це. Дуже-дуже йому було тяжко. Я пам'ятаю, як мені дід розповідав, як він з полону втік з полону своїм товаришем, як повернувся на фронт, як він воював, як в Празі закінчив 1945 році свою, можна сказати, його особисту війну, як закінчилася Друга світова, як вони раділи тоді, як відбудовували наше суспільство, як відбудовували нашу країну. І ми сьогодні схиляємо голову і дякуємо всім. Хоча й покладені квіти з часом зав'януть, проте пам'ять про загиблих у серцях навіки. Ангеліна Олійник, Віталій Старостенко, новини СТС.